вечір. Тема дня на Суспільному. Кіровоградщина розпочала підготовку до організації наймасштабнішої агропромислової виставки в Україні «Агроекспо-2020». Її проведення планується з 30 вересня по 3 жовтня з урахуванням дотриманням усіх протиепідемічних вимог. Перша тематична нарада відбулася на початку липня в обласній державній адміністрації. І, як відомо на сьогодні, підготовка відбувається в штатному режимі. Про всі нюанси «Агроекспо-2020» ми говоримо з Тетяною Біловою, комерційним директором ТОВ «Украгроекспо». Добрий вечір. Добрий вечір. Всі, хто нас зараз дивиться, і всі, хто був колись на «Агроекспо» там попередніх років, вони, очевидно, міркують над одним питанням, як насправді все це буде. Тому що справді карантин, тому що справді обмеження, і у людей в пам'яті випливають кадри минулорічних виставок. Давайте на них подивимося. Це учасники ярмарку з Маловисківського району. Представляємо туристичний маршрути нашого краю, а також зелену садибу Миролюбівську. Представляємо всю продукцію Олександрійського району, те, що ми виробляємо, те, що в нас є на продаж. Цукор, борошно, вирощуємо пшеницю, буряки, кукурудза, всі технічні культури. Приїхали з міста Миргород Полтавської області. Ми приймаємо участь уже четвертий рік. Мені подобається, що її так гарно організовують. Ми їхали по виноград, по саджанці, то ми те, що я хотіла, те я придбала. О 12:30 на полігоні демонструють роботу сільськогосподарської техніки. Це показують роботу самохідного оприскувача. Приїхав із міста Мінська. Приїхали сюди з міста Мінськ. Показуємо сьогодні самохідний оприскувач. Така техніка використовується на полях для внесення засобів захисту рослин, для захисту посівів від шкідників. Техніка як техніка. Ти дивився, культиватор, він там представлений стоїть. Задумуюсь над ним. У цих павільйонах презентують племінних тварин та птицю. Тут є корови, кози, кури, кролі, нутрії. Кролів трошки, нутрії, є курочки сібрайти. Це французький баран, він уже дорослий. Виставкова площа експозиції – 125 тисяч квадратних метрів. Це можливість для багатьох показати саме вживу то, що є, порівняти з конкурентами. І якщо у тебе є переваги, ти не боїшся показати їх, і щоб оцінив прямий споживач. Всі досягнення науки і техніки в сільському господарстві. Це сьогодні найбільша виставка в Україні. Ця виставка входить у десятку найбільших агропромислових виставок у Європі. Тут беруть участь понад 500 компаній, які безпосередньо представляють різні товари для агропромислового комплексу України. Ми перед програмою з вами говорили, що Октоберфест відмінили. Так. Я вам скажу, що наступне Женевський автосалон відмінили. Більше того, на наступний рік його теж не буде. В 2021 році, тим не менше, Агроекспо-2020 у Кропивницькому ми принаймні плануємо. Звичайно, Дмитре, з датами проведення виставки ми, як завжди, визначаємося ще наприкінці минулого року. Це в нас завжди така традиція. І вони були визначені як 30 вересня, 3 жовтня. Тому ці дати не попали не в період таких жорстких карантинних обмежень. Ми традиційно проводимо виставку саме в цей період. Чому? Тому що це кінець збору врожаю. Уже аграрії більш вільні. Немає такої спеки на вулиці. Доволі стоїть принаймні гарна погода, і тому аграрії і учасникам комфортно, і аграрії вже мають плани на майбутній врожай, тобто вони завжди в цей період визначаються із закупівлею і насіння, і засобів захисту рослин, і техніки, яку вони мають змогу не тільки переглянути, а саме безпосередньо у нас на виставці і придбати. У нас кожного року зростає кількість саме аграріїв, які безпосередньо зі стенду, на стендах купують техніку, купують засоби захисту рослин, насіння. У нас, до речі, діє велика така програма лояльності, так звана дисконта, система знижок, дисконтів. 5-10% компанії надають нашим аграріям, що це також є одною з визначних таких
скажімо так, родзинок нашої виставки, що саме на нашій виставці. А виставка, до речі, коротенько так ось так ностальгічно ваші кадри навіяли. Хотілося б сказати, ну чому? Ми сподіваємося, що це все відбудеться. Звичайно, і 2020-му. Виставка наша найбільша в Україні, це 125 тисяч квадратних метрів. Виставка минулого року прийняла 45 тисяч, якщо бути точно, 163 відвідувача. Це за офіційною реєстрацією, яка у нас діє на виставці. І ми вже на сьогоднішній день маємо змогу вести розмову не тільки при виставковій площі, а вже як про повноцінний працюючий виставковий комплекс, який налічує 360 тисяч квадратних метрів. Це 125 тисяч квадратних метрів виставкових площ, 95 тисяч квадратних метрів ділянки під демопокази, 140 тисяч квадратних метрів велика комфортна парковка. Це саме також, я б хотіла відмітити, на відміну від виставок в інших регіонах, в столиці, тому що ми знаємо, що для них проблема територій, проблема паркування, і це для багатьох є не тільки, а проблемою взагалі присутності на виставці. Так, у нас на виставці дуже комфортна парковка з розмітками, де можна зручно припаркуватися. І, звичайно, цього року ми в штатному режимі, оргкомітет виставки готується до проведення з дотриманням, звичайно, всіх тих вимог, які будуть на той час передбачені і Міністерством охорони здоров'я, і постановами Кабінету міністрів, тому що ми розуміємо, враховуючи ситуацію епідеміологічну, яка на сьогоднішній день, ми бачимо, що то йде на спад, то якісь певні йдуть ризики щодо підвищення рівню захворюваності на коронавірусну інфекцію. Тому, враховуючи всі ці нюанси, ми, звичайно, будемо дотримуватися, щоб максимально унебезпечити як присутність наших учасників, так і присутність відвідувачів, які приїдуть. Тому вони повинні бути абсолютно спокійні за те, що вони отримають послугу відповідно до тих стандартів, які будуть діяти на той момент. Я так розумію, що ви будете орієнтуватись не на дані по Кіровоградській області, от, наприклад, сьогодні не зареєстровано жодного хворого на ковід, а будете орієнтуватись на дані всеукраїнські, тобто звичайно, на статистику від МОЗу. Звичайно, ми і на обмеження від МОЗу, відповідно, якщо такі будуть. Так, ви абсолютно праві, тому що наша виставка має статус міжнародної. На виставку приїжджають і з-за кордону, і відвідувачі, і учасники, і з усіх куточків і регіонів нашої країни, тому що виставка безпосередньо в центрі України, що також дає змогу зручно дістатися як відвідувачам, так і учасникам до нашої виставки. Враховуючи всі ці моменти, ми, звичайно, будемо враховувати всю ситуацію, яка складається і є по країні, і не тільки по країні, а й за кордоном. Зазначається на сьогодні, що оргкомітет працює в штатному режимі, підготовка відбувається в штатному режимі. Є якісь речі, які вже ви сьогодні, тим не менше, або обмежили, або виключили, або навпаки, плануєте їх зробити більш масштабними. Ну, наприклад, ми бачили в сюжеті польові випробування. Ну, навіть за існуючої епідеміологічної ситуації із захворюванням на ковід, навряд чи є сенс згортати польові випробування, тому що ми бачили там поле, стоїть одна людина і показує, ось, я дивлюсь за тією технікою, я хочу її купити. Звичайно, ми, оргкомітет виставки, не бачить цьому, і ми спілкувалися, і радилися, до речі, ми неодноосібно приймаємо ці рішення. Ці рішення приймаються, скажімо, такому симбіозі, ми спілкуємося із управлінням охорони здоров'я стосовно коригування можливого проведення деяких заходів. Але на сьогодні не вбачають. На виставці територія виставки досить зручна, крім того, що там я зазначала щодо паркування, крім того, що і до розташування учасників. У нас досить широкі проходи, у нас досить широкі відстані між учасниками, тому якихось, скажімо, ризиків, на які можуть наражатися як учасники, так і відвідувачі, особливо на відкритій площадці, тут поки що нам ніяких, скажімо так, заборон не вбачають, і поки ми працюємо, ми працюємо в штатному режимі і готуємося до виставки. Крім того, звичайно, ми застосовуємо всі останні
останні наробки і в IT-сфері, і, скажімо так, в заходах, що стосується реклами, просування виставки в онлайн-мережі, що до реєстрації, тобто наші відвідувачі, наші учасники, вони взагалі у нас є, в нас працює онлайн-реєстрація, тобто або телефонує до нас учасник, і реєструються, надсилаючи любими заходами електронного зв'язку нам анкету на участь у виставці. Відвідувачі також у нас уже, до речі, користуючись можливістю, на нашому офіційному сайті працює відкрита реєстрація щодо відвідувачів виставки, тобто абсолютно безпечно. Тобто, щоб не створювати черги, ви можете зареєструватися вже сьогодні. Будь ласка, реєструйтеся, вам надійде QR-код, за яким ви абсолютно безперешкодно, безконтактно будете мати змогу потрапити на виставку. До речі, вхід на виставку у нас, як завжди, безкоштовний. Ті люди, хто, скажімо так, не мають можливості якось зареєструватися, будь ласка, ми будемо все одно раді їх бачити, вхід безкоштовний, все буде зроблено безконтактно і з унеможливленням яких скупчень людей. Ну, якщо от справді поговорити про історію, то там єдине скупчення людей, яке можна було помітити, це в день відкриття, коли масово і гості, і учасники, так, і всі хотіли зайти у критий павільйон, то ось ця онлайн-реєстрація сьогодні, власне, позбавляє там, ну, проблеми, знімає цю проблему щодо черг там і всього іншого. Звичайно. Ну, і користуючись нагодою, хотілося відмітити, раз ми так згадали, так трішечки історію полинули, то виставка «Агроекспо» – це динамічно розвиваюча виставка. За динамікою ми можемо прослідкувати по таким фактам. Виставка у нас працює, функціонує з 2013 року. То якщо в 2013 року, наведу такі коротенькі цифри для порівняння, площа виставки складала 36 тисяч квадратних метрів і кількість відвідувачів була 12 тисяч, то, як я вже зазначала, в 2019 році у нас площа виставки 125 тисяч квадратних метрів і кількість відвідувачів 45 тисяч 163 чоловіки. Станом на сьогоднішній день на виставку вже зареєстровано 320 компаній-учасниць, з яких 70 – це нові компанії, тобто це компанії, які приїдуть, покажуть свою продукцію, і це буде цікаво для наших відвідувачів, тому що це компанії, які ще не приймали участь у виставці. В роботі є інформація, що вже зовнішня експозиція, ну та, яка на вулиці, будемо говорити, вона заповнена на 82%, внутрішня на 61%. Якщо порівняти ці дані з етапом підготовки, аналогічним до 2019 року виставки, такі самі цифри по заповненню були за даними на середину липня місяця? Ні, буду відвертою. Цифри були трішечки більші, тому що зараз ми розуміємо, що деякі компанії, на жаль, і припинили свою роботу, тому що не змогли вижити в умовах, так скажемо, того карантину. Або скоротили свої бюджетні відрахування на проведення рекламних акцій, на маркетингові плани, бюджети були багато в компаніях переглянуті. Тому деякі компанії переносять свою участь у виставці на 2021 рік. Але більшість в процентному відношенні, це, ну, я так, скажімо так, розгорно 82% сказала, зовнішніх експозицій, це абсолютно прекрасний показник в умовах карантинних обмежень. Тобто люди сподіваються, що все буде гаразд. Я ж кажу, я так більш розгорнуто розкрила цю тему, але цей відсоток, що я хотіла зазначити, цих відмов, він досить незначний. І тому ми розраховуємо, що виставка пройде, ще раз наголошую, в тому штатному режимі. Наші відвідувачі побачать ту кількість компаній, ту кількість учасників, ту кількість заохочених аграріїв, які приїхали купити, які приїхали переглянути їхню продукцію, заключити договірні зобов'язання і, скажімо, яка тенденція у учасників сьогодні по оренді площ, тобто які вони купують квадратні метри, взяти більше? Тобто, якщо вже приїхав, то взяти більший павільйон, чи навпаки вони економлять через карантин і намагаються брати менше? Ні, ви знаєте, я не можу сказати, Дмитре, що ситуація якось кардинально у наших учасників змінилася щодо обрання локацій під експозиції їхніх компаній. В принципі, компанії беруть ті площі, які
які, ну, скажімо так, постійно беруть. Деякі компанії збільшили площі, даже можу сказати, які були присутні у нас минулоріч за рахунок того, що виставка для них минулорічня була успішною. Тобто по успішності участі. Так, да, була успішною. Так. А, скажімо так, якщо компанія вже бере, тому що багато компаній вже на певній площі мають замовлені експозиції, замовлені забудови, і вони вже, враховуючи всі ці фактори, замовляють собі площі під експозиції на виставці. Кількість компаній – це не мета для організаторів? Тобто, що слугуватиме для вас у 2020-му показником успішності проведення? Це кількість відвідувачів, кількість компаній, кількість угод. Які ну, показники? Ви знаєте, ну, напевне, для виставкової компанії ці пріоритети, вони працюють в симбіозі. Не можна так конкретно визначитись. І не зважаючи, чи це виставка проходить в період карантину, чи це виставка проходить, скажімо так, в звичних умовах, ну, як, скажімо, минулорічні виставки проходили. До речі, наша виставка, вона взагалі не є комерційною, хотілося б наголосити. Ну, участь, то да. Відвідування. Тому що участь у нашій виставці досить лояльна ціна, тим більше у нас і програми лояльності для учасників діють. Участь відвідувачів у нас безкоштовна, присутність відвідувачів. Ті кошти, які ми, скажімо, заробляємо від участі, ми їх витрачаємо сугубо на поліпшення, покращення інфраструктури, охорону території виставки. Тому що ця виставка в витоках її започаткування саме стояла підтримка вітчизняного сільхозвиробника техніки. І на сьогоднішній день ми не полишаємо цю тему. На сьогодні у нас компанії, які беруть одні з найбільших площ, це такі компанії, як Харківський тракторний завод, завод Ельворті, Херсонський завод комбайнової сільськогосподарської техніки. Тобто виробники саме сільськогосподарської техніки України, вони завжди мають змогу на нашій виставці, знову ж таки, на відміну від столичних, так званих, ну я б не побоялася, мабуть, цього слова, виставок білих воротничків, сказати, що вони мають змогу представити найбільш широку номенклатуру, лінійку своєї продукції за рахунок ціни на площі, тим самим привернути до себе увагу, продемонструвати якнайкраще цю номенклатуру для відвідувачів виставки, щоб вони могли цю техніку побачити, а ще на наших демонстраційних полях цю техніку побачити безпосередньо в роботі, зробити для себе певні висновки і, знову ж таки, наголошую, безпосередньо на стенді цю техніку придбати для себе. Я чомусь думаю, що буде більше польових випробувань, тому що це і унеможливлює там ймовірність зараження на якийсь ковід. Тобто, коли в полі і багато території, багато людей, це не проблема. Ви помітили якусь тенденцію вже сьогодні? Говоримо про Агро 2020, Агроекспо. Тенденція ось у чому. Виставка буде більш спеціальна, тобто експонентів буде Харківський комбайновий, тракторний, Херсонський комбайновий. Чи будуть такі учасники, які ну, продавали, знаю, кущі, там, дерева, автомобілі, товари народного вжитку? Звичайно, на нашій виставці аграрії мають змогу придбати всю номенклатуру, весь ряд. Крім того, що, як я наголосила, сільськогосподарська техніка, у нас представлені, крім вітчизняних виробників, і флагмани світової техніки. Це компанії John Deere, Case, New Holland, які представляють свої лінійки сільськогосподарських машин. Крім того, насіння, засоби захисту рослин. Ми запрошуємо до нас, і у нас присутні компанії щодо зберігання. Тобто повна лінійка від, скажімо так, початку того, як зернина попала до землі, і до того, як її зібрали, як її зберегти, всі ці компанії, переробка, всі присутні. Також у нас на виставці присутні компанії, що працюють в будівництві, тому що ми розуміємо, що як фермерські господарства, так і великі фермерські холдинги, вони завжди зараз розбудовуються. У нас присутні компанії, які надають саме такі послуги. У нас присутні транспортні компанії. Родзинкою нашої виставки є
виставка «Автоленд», яка проходить в критому залі на площі 6,5 тисяч квадратних метрів. Минулоріч на виставці «Автоленд» було представлено 10 автоновинок, автопрому. І я без перебільшення можу сказати, тому що я посилаюсь на висловлювання журналістів авторитетних автовидань України, які назвали нашу виставку «Автоленд», яка проходить в рамках виставки «Агроекспо», маленьким Франкфуртом. Тому що на сьогодні... Я хотів би від вас добитись відповіді на питання, кому буде цікавіше на виставці в 2020 році? Спеціалістам, аграріям чи... На виставці... Чи всім? Тобто ще немає раз, все ж таки такої спеціалізації? Немає. Спеціалізації немає. Як я вам ухилу зазначила, да. Як вам я зараз розкрила всі, скажімо, моменти, всі виставкові нюанси і розділи, в яких працює виставка, тому на виставці себе знайде любий відвідувач, скажімо так. І тут можна і автомобілі подивитися, і, тобто, вузької спеціалізації у нас немає. Ми запрошуємо абсолютно всіх, кожен для себе знайде необхідний розділ, необхідну компанію, з якою він буде далі співпрацювати. Такі речі, які були в минулому році, наприклад, ділова програма була широка, були у вас поважні і дуже поважні гості, з якими відбувались панельні дискусії на рахунок того, як має відбуватись розвиток сільського господарства і будівництва техніки, там освітній ярмарок був і так далі, і тому подібне. Такі речі, коли просто люди фахово говорили про якісь проблеми. Вони теж будуть присутні у 2020 році, чи на буде більше демонстрацій? На сьогоднішній день я хочу зазначити, що компанії замовляють участь у панельних дискусіях, конференціях, але знову повертаючись до початку нашої програми, я хотіла б наголосити, що відповідно, якщо будуть на це дані певні вимоги, і дотримуючись цих вимог, ці заходи будуть проведені. Тобто, все ж таки, можна з більшою вірогідністю стверджувати, що принаймні експозиція на відкритому повітрі... Звичайно. Їй фактично нічого не загрожує за нинішньою епідеміологічною ситуацією. Звичайно, звичайно. Терміни на крайній випадок є сенс переносити? Чи або так, або ні? Тобто 30 червня, вересня, і вже ніяк інакше, вже... Над термінами, ви знаєте, якщо так, скажімо, думки так чи не так, на сьогодні ми працюємо 30 вересня, 3 жовтня. Я думаю, все пройде, впевнена, що все пройде в штатному режимі. Наразі, якщо будуть якісь зміни, обов'язково про ці зміни дізнаєтесь ви першими, наші учасники, наші відвідувачі. Я вам дякую. Тетяна Білова, комерційний директор ТОВ «Украгроекспо». Говорили ми про підготовку до відкриття чергової виставки «Агроекспо-2020» у Кропивницькому. Планується вона на 30 вересня. Сподіваюся, що епідситуація дозволить провести всі заплановані заходи. Це була тема дня. Хай щастить.